перше і головне багатство журналіста – це джерела інформації, так? Але давайте тоді будемо дивитися ще професійніше на ці речі. Які ми знаємо джерела інформації? Офіційні, звичайно. Прес-релізи, офіційні сайти, так? До офіційних можна також віднести офіційні заяви, тобто вийшли якісь чиновники на прес-конференцію, це офіційне джерело інформації, так? Але завдання журналіста написати не про те, що розповіли на прес-конференції, а про те, про що на прес-конференції розповісти не хотіли. Відповідно, йому треба вчитися ставити правильні запитання. Які ми ще знаємо джерела інформації? У журналіста, який працює багато років, є свої, так би мовити, інформатори в хорошому сенсі цього слова. Так? У журналіста повинні бути інформатори, але вони ніколи не можуть бути друзями журналіста, так? По-перше. По-друге, вони не можуть бути спонсорами журналіста в сенсі того, що журналіст не повинен ні в кого брати гроші за отриману інформацію. Якщо вам це дали, принесли, розповіли, люди, які це зробили, їм це вигідно. І якщо журналісту злили якийсь компромат з одного боку, це не означає, що він не може користуватися компроматом так само, яким зливають з іншого боку. Єдина умова – ні від кого, ні за що не брати гроші. Тобто отримав інформацію, перевірив, певним чином її обробив, в сенсі того, що спитав обов'язково думку другої сторони, перевірив по кільком джерелам, так? Тобто не можна брати на віру тільки якийсь один факт, треба шукати його підтвердження, обов'язково як мінімум з двох джерел ми кожну підтверджуємо інформацію. Робота із прес-службами – це… Є таке плохое слово, але це геморрой, да. От. Прес-служби офіційних установ, особливо з тих пір, як змінилася останній раз влада в країні, ви навіть можете відслідкувати, як це виглядає на сайті. Раніше це було великими літерами, ти тільки заходиш і ледь не на лобі в тебе ця прес-служба, заходь, пиши і все. Тепер, щоб знайти саму позначку прес-служба на сайті якогось міністерства, треба витратити якийсь час, тому що воно заховано. Структура, підрозділи, підрозділ, підрозділ по роботі з інформацією. Або так взагалі називається, що ти в житті не здогадаєшся, що це є прес-служба, або мілким почерком в кінці страниці. Ну, коротше, вона захована так, що ти в останню чергу здогадався позвонити, написати туди. Вони стали дуже формалізовані, але вони так само, як і ми, розуміють, що новини треба видавати сьогодні на сьогодні, так? І, в принципі, якщо гаряча сьогоднішня тема, або збирають загальні брифінги, коментують всім каналам, так? Якщо це ексклюзивна тема, яку розробляє журналіст, і він чекає кілька днів, редактор його підганяє, прес-служби 5 днів ще не закінчилось, бо ти написав у вівторок, а рахуються тільки робочі дні, і приходіть на наступній неділі, то можна тоді вже включати якісь елементи пресінгу. Тобто казати, що сюжет вийде тоді без вашої думки, ми скажемо, що ви відмовляєтеся коментувати, як правило, на них це діє. Іноді ми погоджуємося на письмовий коментар, це нам дуже невигідно, адже ми не газета і не радіо, і потім нам треба намалювати цю дуже сумну графіку з дуже сумними, несмачними словами. І це спілкування одностороннє через те, що ти не можеш поставити уточнюючих запитань. Вони тобі прислали відписку з двома цифрами. І вважається, що відповіли. Вони можуть відповідати таким чином. Як ми ще можемо вийти з ситуації, коли нам бракує потрібного коментаря? Бо ми ж звертаємося за коментарем не лише для того, щоб от просто відбути свій святий обов'язок, запитати всі сторони конфлікту. Не лише для цього. Ми звертаємося для того, щоб реально отримати якусь інформацію. Ми не хочемо, щоб він під час інтерв'ю цитував нам «Закон України від такого-то, такого-то передбачає». Я це сама можу прочитати. Так? Дивимося перелік подій найближчих, де вони будуть, так? І там їх ловимо. Ми там смотрим Богатирьова також, що нам інтересно. Угу. Про щеплення у Богатирьової треба питати завжди. Де її бачиш одразу? Раз про щеплення. Є такі, є дійсно набір питань, які треба, от ти бачиш, якщо ти перебуваєш в новинному контексті, бачиш чиновника.
просто тому, що він тобі попався в коридорі і питай його про це, бо якщо не тобі, то твоїм колегам точно знадобиться. І досвідчені журналісти, вони приїжджають незрум і кажуть, я сьогодні спіймав такого-то, говорили про те, то якщо комусь треба, звертайтеся, та є таке. А ми можемо замінити коментар відсутній, або якщо нам замість коментаря дали відписку, а нам ще треба коментар по суті, ми можемо звернутися до тих, хто перебував на цій посаді перед тим. Тобто до колишніх міністрів, колишніх там якихось, хто в нас ще буває. Так? Вони, як правило, швидше йдуть на контакт, їм вже немає, їх вже нічого не пов'язує, але вони в курсі справи, бо вони були, бачили документи, знають тенденцію, і, в принципі, оскільки фахівці в цій галузі, вони й надалі слідкують, і через свої джерела теж знають, що там відбувається. Тобто ви не попрете проти правди, якщо ви запишете колишнього. Разом з тим можна і показати цю відписку двома рядками, але коментар по суті можна дістати таким чином. Крім того, можна звернутися до експертів. Єдине, що нам треба, обираючи експертів, переконатися, що вони не шарашкіна контора, а справді експерт. А потрібен психолог. Існує, в принципі, мільйони, маленька тележка психологів. От, і деякі з них впізнавані тільки через те, що до них один раз звернулися, бо нікого більш солідного не було, а потім зрозуміло, що він не відмовляє, і ходять по коментарі до нього, як по свячену воду. От як тільки людина дає, навіть якщо ми читаємо поважні видання і бачимо, що людина коментує так само, ну, говорить ті самі речі, які можна знайти в інтернеті, почитавши, та, вона нам не підходить. Ми маємо почути щось ексклюзивне, щось таке, що більше ніде не звучало. Є якісь унікальні, дуже вузькі фахівці, і чим вужчий цей фахівець, що він відповідає саме за ваше питання. Директора інститутів нам, як правило, не потрібні. Нам потрібні рядові працівники, кафедри, яка вивчає цю проблему. Треба звужувати максимально пошук, звужувати. Якщо ми знайшли саме того спеціаліста, не того, хто сидить над ним, йому підписує чи не підписує відпустку, а саме того, який щодня проводить ці досліди з пробірками, він знає все та, про це. От тоді інше ваше завдання це яке? Це розкрутити його на те, щоб він вам все це пояснив людською мовою. Падати на дурачка повного, казати, от що знаєте, таке сланцевий вас? Я не абсолютно, та ви можете мені, от на прикладі цієї чашки, цієї ручки розповісти? Не можете, значить, ну давайте ще раз спробуємо. Давайте типу без камери, от давайте все, типа, не піши, Вася, не піши, та? От, і коли їм здається, що їх не пишуть, вони входять в раш, і тоді зазвичай з'являються найзрозуміліші, найкласніші коментарі. От. Джерело інформації для щоденної роботи, коли ми шукаємо, наприклад, нові теми. Нові теми, вони не беруться зі стрічки новин, вони беруться дещо з інших джерел. А саме, із щоденного спостереження за життям. Із цього всього можна робити сюжети, можна робити новини, тільки знати, куди і як далі це повернути. Це теж джерело інформації. Ну і, звичайно, величезним в сучасному світі джерелом інформації, невичерпним, але досить таки стрьомним, є соціальні мережі, всі погоджуються, так?